Фонди Львівської галереї мистецтв поповнюють твори сучасних італійських художників. Таким був останній проект Бориса Григоровича Возницького. У травні свої кольорові послання до Львова привезли італійські художники. Їхні картини відображають стилі, які нині є популярними на Апенінах. Сьогодні в Італії не можна визначити якоїсь однієї течії. Сучасних італійських художників можна об'єднати під одним терміном – авангард. Використовують різні техніки, втім цінні ці роботи тому, що мають глибокий підтекст. Щоправда, тоді, у травні, публіка могла їх оглядати лише один день. Далі роботи поїхали на виставку до Києва. Тепер, по закінченні проекту, кожен із 15 італійських художників подарував по одній картині у фонди Львівської галереї мистецтв. Такою була домовленість між директором галереї Борисом Возницьким та посольством і торгово-промисловою палатою Італії в Україні. Свою обіцянку італійці нині виконали. Урочисто передали полотна. Кожна з цих картин коштує приблизно 10-20 тисяч євро. Це художники, котрі вже ствердилися у мистецьких колах Італії. Втім, вони ще продовжують свій шлях до світового визнання. Роботи у подарунок відібрав італійський критик і професор мистецтвознавства Паоло Леві. Мати таку от невеличку частку, яка представляла б Італію, це дуже добре. Нам би зразу захотілося б ще Німеччини, ще Франції, ще Іспанії. Чому б ні? І, звичайно, довіряємо людині, яка все життя прожила в цьому мистецькому світі Італії, яка робила цей відбір. Львів'яни матимуть можливість побачити сучасне італійське мистецтво на експозиції, яка триватиме протягом кількох місяців, а далі зберігатиметься у фондах галереї мистецтв. Марічка Крижанівська, Олексій Шелковий, головні новини Львова.